Це горішнє плавання, іде реконструкція будівлі центрально-опалювальної котельні. Зараз встановленням котла на біопаливі потужності 7 МВт. Ці роботи розпочалися, в наступному, сподіваємося, вони будуть завершені. Ці заходи нам дадуть зниження викидів СО майже 13 мільйонів тонн в рік і економія почти 6,5 мільйонів метрів кубічного газу. Інший заход, який у нас іде за підтримки Європейського Союзу модернізації виробництва, постачання споживання теплового району в місті Миргород. На сьогодні ці роботи йдуть, плануються до кінця року. Теж ми зможемо отримати економію 1,7 мільйонів метрів кубічних на рік і викидів буде зменшено на 3,5 мільйонів тонн в рік. Залучені будуть як кошти міського бюджету і міжнародної. Полтава Теплоенерго на сьогодні реалізував реконструкцію котельні Шведської могили, було залучено 3 мільйони гривень, переведення в автоматичний режим, встановлення котлів з вищим коефіцієнтом корисної дії. Також на сьогодні йде виконання робіт Полтава-водоканал на очисних спорудах. Вартість робіт 12 листопада плануємо завершити. Ну і завершена реконструкція свердловини номер 2 на водозаборі Полтава-водоканал. Ну, по газу хотілося зазначити, значить, не укладені у нас договори по газу Полтава Тепло, СНАП «Нафтогаз», це трьохрічні договори, і залишилось невирішене питання 32-ї військової частини, це в селі Матішівки є житло. На сьогодні з ними на зв'язку, питаємося їм допомогти. Крім того, хотілося зазначити про договори на газ для бюджетних установ. Значить, там був оприлюднений алгоритм, на сьогодні він змінився. Тому, шановні колеги, хочу, щоб ви всі звернули увагу, там є зміни до алгоритму укладання угод з бюджетною установою.